Верховний суд Сполучених Штатів постановив, що у Трампа може бути імунітет. Вибачте, я напевно оговорилася. Імунітет у нього може бути. Він може претендувати. Ви сказали імпічмент. Да, перепрошую. Так. Він може претендувати на імунітет від кримінального переслідування, безумовно. Так, бо я подивився там CNN, у них зараз якраз іде обговорення того, що в нього є частковий імунітет на рішення, які він приймав 6 січня. І я пам'ятаю їхні дискусії, там вони розділили, знаєте, чоловік і пароход. Вони дискутували, що дуже важливо, це Трамп приймав рішення і діяв як фізична особа чи як президент. Ну, це такі тонкощі, які мій критичний розум не витримує. Але всім відомо, що і Трамп про це відверто говорить, що він призначив там в останні хвилини ще 3 суддів Вищого суду, і в нього там, по-моєму, відношення 6-3. Тобто 6 суддів, які лояльні або призначені республіканцями, і 3 демократами. І хоча вони стверджують, що і це така болюча для нас тема про незалежність судової гілки влади, але видно, певний ефект воно має. І очевидно, що для виборчої кампанії Трампа це такий буст. Це такий ще основний, ще одна подія, яка буде там накачувати Трампа і його прихильників впевненістю в тому, що вони рухаються на повних парах до перемоги. А по факту, як ви вважаєте, чи дійсно це вплине на позицію самих американців, особливо тих, які сумніваються, чи може це додати фактично в кількості прихильників Дональда Трампа? Насправді, якщо запитаєте мене, то найбільша проблема не в тому. Найбільша проблема в тому, що Трамп вчергове не обіцяв, що він визнає свою поразку, якщо поразка буде. І як по мені, більшої проблеми немає. Виходить дивна ситуація. Трамп виграє, так зрозуміло, а якщо він програє? А якщо він реально програє, і цього разу температура така по американській палаті дуже висока. Тобто Україна стоїть на порозі якихось дуже серйозного громадянського конфлікту всередині країни і конфлікту, можливо, зі зброєю. Тобто минулого разу ми намагалися про це якось не говорити, бо це була тема, що демократія під загрозою, що там може бути громадянська війна. Але зараз, об'єктивно, я дивлюся на те, що відбувається, і розумію, що Трамп уже зараз готує громадську думку до того, що він не може програти. Але, слухайте, гіпотетично він може. Попри те, що Байден провів там провальні дебати, знову це так, я кожен день читаю масу інформації. Зараз схоже, що Байден таки не збирається знімати свою кандидатуру з виборів. Там до з'їзду залишилось менше місяця. Я бачив його включення в прямому етері, що трошки робить мої якісь аргументи і особисті враження кращими. В той день після дебатів я дивився його там 4 ранку за київським часом в дебатах в прямому етері, і ввечері бачив у Північній Кароліні. Це було 2 різних Байдена, хоча там кажуть, що в нього суфлери були, але попри все було видно, що Байден взяв курс на те, щоб доказати, що те, що було на дебатах, це просто епізод, як любив говорити Віктор Ющенко про якісь проблеми, що це епізод, історія піде, і це все забудеться. Але зараз також стає зрозуміло, що сімейне коло, там сімейна кухня, про яку ви сказали в своєму аналізі, між іншим, у вас дуже ґрунтовний аналіз. Я пам'ятаю, що коли я був у Вашингтоні, в мене була ілюзія, що я маю там перший доступ до американської інформації, але зараз я бачу, що ви і ваші колеги просто беруть інформацію останню з різних джерел і дуже фахово. Ви говорили про те, що сім'я Трампа виступила за те, щоб він залишився категорично. Сім'я Байдена, далі перепрошую. Найближчі стосунки. Байдена. Господи, бачите, ми вже заговорюємося з ними. Цікаво, у Трампа є сім'я, але якось вона не присутня в публічному просторі, зокрема і на дебатах. Здається, що думка сім'ї Трампа для нього важить менше, ніж думка сім'ї Байдена для чинного президента.
Ну, у нього такий синок нарваний, якщо ви бачили публічно, син у нього там просто йде ще більш кринжовий, ніж його батька. Ну, є певна послідовність. Але крім сім'ї, найкращі стосунки у сім'ї Байденів із сім'єю Обами. І Обама там подвоїв свою підтримку Байдена. Далі Клінтон. Це теж дуже відомі лідери, які виграли 2 терміни від демократичної партії. Клінтони теж виступають за це. Я не знаю, наскільки тут публічно співпадає з приватним, ми з вами ніколи не будемо знати. Напевне, буде цікавий фактор донорів. Як зреагують донори, хоча, знову, команда Байдена заявила, що вони там зібрали в першу ніч після виборів десь 27 мільйонів, але там якісь донорські конференції були призупинені. Одним словом, з того, що я бачу, що можна прогнозувати, скоріше за все, кажуть, якщо Байден втримався на ногах, як в боксі, знаєте, не був там в нокауті, але не був в нокдауні. Він вистояв на ногах, піднявся один день. Це означає, що наступний тиждень він зараз інтенсивно відновлює свою кампанію, а там, де тиждень, там і місяць. А через місяць вже буде ця конвенція. Тобто, якщо нічого такого якогось, ну не знаю, катастрофічно не трапиться з його здоров'ям, дай Бог йому здоров'я, то, скоріше за все, він буде тим кандидатом, тому що команда Байдена зараз перевела дискусію. Вони намагаються покарати його радників, вони намагаються перевести стрілки на те, щоб погано підготували. Ну, когось треба ж карати, і дискусія розгорнулася в тому сенсі, що неправильно підготували, не прорахували наслідки, і треба поміняти команду радників. Але не можна, як сказала Каміла Харріс, не можна із-за того, що 90 хвилин пройшли не так, ігнорувати там 4 роки дуже успішного президентства Байдена. І з точки зору економічних результатів це так і є. І зовнішньополітичних президентство Байдена реально успішне. Але американців хвилює його спроможність наступних 4 роки бути лідером. І якщо ви бачили, ви порівнювали точку зору американських виборців, то найбільше американських виборців хвилює оця спроможність Байдена фізично бути на чолі країни в дуже складні часи, і наскільки його стан здоров'я дозволяє йому виконувати цю важку місію. Ну, але треба сказати, що сам Байден визнав, що його виступ, м'яко кажучи, не був ідеальним. Він сказав, що дійсно вік уже не той, і що цей вік дається йому в знаки, і певні там його, ну, скажімо так, навички, так, уже не ті, які були там 4 роки тому. Але тим не менше, він впевнений, що все одно може керувати країною впродовж наступної каденції і протистояти Трампу на цих виборах. Але от цікаво складається. Тобто, з одного боку, ми дійсно бачимо, що сім'я підтримує рішення Байдена залишатися, так, і не знімати свою кандидатуру із виборів. Але разом з тим, от ви частково згадали про те, що дійсно там була певна паніка у донорів, про це масово писала західна преса американська. Ось. І CNN зараз пише про те, що Байден, незважаючи на позицію сім'ї, на його позицію, все ще збирає різні дані і буде дивитися на опитування, як взагалі вплинули ці дебати на думку безпосередньо самих американців, американського населення. І ми бачили, як New York Times вийшла з редакційною статтею, де закликали Байдена піти, власне, зняти свою кандидатуру. Крім того, інші авторитетні впливові світові ЗМІ писали про те, що, ну, справді, Байдену, можливо, краще було б зараз зняти свою кандидатуру. На ваш погляд, ось ці медіа, фактично, як вони можуть впливати на думку американців і чи можуть вони формувати або змінювати суттєво цю суспільну думку? Це не просто медіа. Ну, в тих матеріалах, які я читав, це ті джерела, це ті медіа, Атлантик і ще, до яких Байден відноситься з довірою, яким він довіряє. Тобто це не можна сказати, що це, знаєте, рука Трампа там десь терчить, чи якихось політичних опонентів. Що це друзі Байдена, це джерела, яким він довіряє, це люди, яким він довіряє. І там цілий ряд людей, які є в цьому пулі друзів Байдена, радили йому піти. Ну це факт. І про це, і це особливо підкреслює, тому що це і політично важливо, і знову персонально. Тобто
повторюю, це ті джерела інформації, яким Байден довіряв, і в яких він там, по яким він певним чином вивіряв правдивість, неправдивість свого курсу, враховував на критичні зауваження, коротше кажучи, до яких він прислухався. І ряд таких медіа радили йому піти. Скоріше за все, зараз десь, от як ми з вами говоримо, має бути проведено дуже глибоке соціологічне опитування. Воно має бути сфокусоване саме на впливу оцієї невдалого вечора дебатів на виборців. І в залежності від того, яким будуть результати цього впливу, і друге, не менш важливе, як поведуть себе глобальні донори. Тому що там є серйозна артилерія, завжди є донори, а є такі стратегічні донори, знаєте, які дуже впливають і які там мають історію підтримки. Тобто ті важковики, які є в демократичній партії, тому що вибори американські – це завжди про великі групи впливу, великий капітал, серйозних гравців. І якщо втрачають довіру донори, то практично виграти вибори неможливо. Тобто, як би там Байдену чи його родині б не хотілося б, як би вони не вірили, а Байден вірить, що він єдиний, хто може зупинити Трампа. Чесно кажучи, знову там певна соціологія показувала, що заміна кандидата, це треба було, якщо це робити, то робити якомога швидше, робити переконливо, щоб Байден підтримав, і треба пройти якомога швидше і безболізніше оці такі міні-праймері всередині своєї партії. Тобто для партії це колосальний виклик. І тому кожен день, коли рішення відкладається, робить все складнішим заміну кандидата. Чому я сказав, що вже тиждень це ясно, що він не піде, і що скоріше за все, експерти говорять, що вже до цього з'їзду, який буде наприкінці літа, буде важко собі уявити заміну кандидата. Тому будемо дивитися, ми з вами так і, чесно кажучи, не будемо знати результати цієї соціології, тому що нам вже будуть їх подавати з точки зору інтересів того ж Байдена чи демократичної партії. Але з донорами буде складніше, тому що ваші колеги з американських медіа дуже багато уваги приділяють цьому, і американська публіка буде знати про скорочення донорів, скорочення підтримки. Цю інформацію буде неможливо переховати. Цікаво, дійсно, ви сказали, що може скластись враження, що начебто гарних сценаріїв для нас немає, бо з одного боку або Трамп перемагає, або Трамп програє, але в нас починається період такої серйозної нестабільності в Сполучених Штатах, коли Трамп буде відмовлятися визнати свою поразку, і, можливо, ми побачимо повторення якихось подій, які мали місце ще в 2021 році. На ваш погляд, то як українській владі варто готуватися до фактично обох сценаріїв, які є не надто привабливими для нас? Ми можемо, є такий банківський термін mitigate risk, тобто, я навіть не знаю, як українською мовою сказати, тобто можна якось певним чином перестраховувати ці ризики. Яким чином в нашій ситуації це дуже переконлива, швидка інтеграція до Європейського Союзу, зближення з європейськими членами НАТО, і ми маємо бути там свої серед своїх. І я зараз не бачу цього тренду, я не бачу особливого бажання і розуміння української влади. З того, що я бачу, у нас виникають паралельні проблеми із цими питаннями. Тут знову не буду повторюватися про те, які складнощі нас чекають у переговорах, і наступне там президентство Орбана в Європейському Союзі. Наша основна проблема, і це ж ви говорите, коли про контакти, то ми мали б на увазі дуже широкий спектр цих контактів. Це не тільки Арахамія в дорогих кросівках, це має бути потужна команда і дипломатів, і депутатів, в чому числі депутатів з опозиції, і громадських діячів, і представників бізнесу, і тих сил, які, релігійних, зокрема, з якими треба говорити. Ми маємо говорити з усіма, але найгірший сценарій, що може бути, це спроба знову якось сподобатися
подобатися там тому ж Трампу. Ну, для мене зрозуміло, що Трамп нам не пробачить багато чого. Не має бути ілюзії, що ми можемо йому сподобатись, що його може зачарувати Зеленський, чи ж я там не кажу про якихось там Єрмаків, що не можна його якимось там посилкою якихось там друзів, посередників, бо наша влада чомусь мислить так. Наша формула влади така, що є там один, навколо нього там 5-6 радників, і оце все керує країною. Воно так точно не працює в Сполучених Штатах. Для того, щоб вибудувати стосунки, нам потрібно в першу чергу бути набагато сильніші на момент можливої зміни влади у Європі. І якщо ми для Трампа будемо однією частиною європейського політикуму, Європейського Союзу, європейських членів НАТО, якщо у нас будуть тут працюючі угоди, якщо ми будемо значно сильніші у військовому плані, то формула Трампа, де він говорив, що він буде давати Україні таку кількість допомоги, якщо Європейський Союз буде давати мінімум половину, то зрозуміло, що Трамп буде змушений, він не зможе повністю відмовитися від підтримки України, і всі ці його розмови про те, що він там посадить Зеленського з одного боку, посадить Путіна з другого боку, зараз їх треба просто ігнорувати, тому що це передвиборча риторика. В реальній політиці на момент, тобто приблизно з вами уявляємо там весну наступного року, от який буде склад сил на фронті на весну наступного року, яка буде ситуація у нас, зокрема, внутрішньоекономічна, тому що у нас зараз серйозна проблема з обслуговуванням боргу. Добре, ми підписали, виграли, отримали черговий транш Міжнародного валютного фонду, п'ятий, що є рекордом. Ми, як правило, будь-яку програму там валили на другому, третьому транші, ніколи не доходило до п'ятого. Але нам треба реструктуризувати зовнішній борг з приватними інвесторами, це через місяць. Тобто, якщо ми будемо платити зовнішній борг, то уявіть собі, що наступний рік у нас буде стаття обслуговування зовнішнього боргу друга після статті витрати на оборону. Тобто це колосальна нагрузка на країну, і нам треба добувати довіру інвесторів. Бо якщо світ бачить, і той же Трамп, чи там наші опоненти, треба Францію зараз, ми не згадуємо, але ми про неї думаємо щосекунду. Ми розуміємо, що в Європейському Союзі є скептики, не тільки євроскептики, а й україноскептики. Якщо вони побачать, що приватний інвестор не хоче реструктуризувати борг, бо не вірить в спроможність України його обслуговувати, це дуже поганий для нас сигнал. Тому викликів нам не бракує, а ефективність, професійність, спроможність нашої влади бажає значного посилення. І це треба давати реально шанс. У нас 6 вакансій, по-моєму, в уряді. У нас абсолютно демотивований парламент. У нас такі складні моменти, у нас якась, знаєте, така паралізована літньою спекою влада. І там тільки пару живчиків, які на Банковій, вони от начебто тримають цю країну. Але це ілюзія. З такою командою, з таким підходом ми не зможемо реалізувати ті задачі, які варто робити, бо ми маємо бути готові до дуже складних часів, а ми не готові з точки зору не тільки там залежності від зовнішніх факторів, а з точки зору професійності організації системи влади в Україні. Я не втомлюсь це повторювати, бо я це бачу, я це розумію, і я знаю, що перемогти з такою конструкцією влади дуже складно. Тому потрібно вимагати реальних змін і кадрових, і в повноваженнях від президента, бо там зараз в його руках влада, і потрібно вимагати, щоб влада не затягувала час і не імітувала реформи. Тобто реформи мають бути. Зараз почали переговори з Європейським Союзом, і там нам ніяких поступок не буде. Там будуть вимагати, щоб ми робили зміни, які ми обіцяли. Почула вас, пане Олеже. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Дякую вам. До зустрічі. До зустрічі. Друзі, Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на зв'язку.